Анатолій Іванович вже 26 років прикутий до ліжка. А все через страшну автопригоду. За цей час чоловік лише 4 рази виїздив на вулицю. Та й то не без допомоги. Нема куди, ніяк я не вийду. Вон коляска стоїть, як я вийду. Надія на те, що сонце вдасться побачити не лише через вікно квартири в Анатолія Івановича, зажевріла минулоріч. Тоді один благодійник перед виборами зголосився встановити пандус у будинку чоловіка. Він сам каже, що таке? Каже, так і таке, я вже кажу, не вихожу на вулицю оскільки. От. І в мене на другий день приїхали, зробили мені оцей каркас. А дома не дали. Анатолій мешкає на першому поверсі. Пандус був задуманий так, щоб чоловік міг виїхати на вулицю через балкон власної квартири. Однак всі роботи зупинилися на встановленні каркасу. Нова конструкція відразу ж не сподобалася місцевим жителям, бо загороджує протоптану стежку. Не нужен, звісно. Звісно, заважав. Чим? Як заважав? Ну, пряма ж дорога, а то обходить. Ми вирішили віднайти горе благодійника. Чоловік бідкається, витратив на каркас 8 тисяч гривень. Аби завершити роботи, потрібно ще стільки ж. А зупинив роботу через нарікання людей. Поставили його, люди почали жалуватися. І нас тут же ж почав Держпромнагляд, проєктну документацію і все остальне. Тому ми готували документи. Але нам легше його розрізати. Откровенно говоря, чим зробити документацію. А вже наступного дня після розмови з благодійником пандус демонтували. Натомість у під'їзді зробили дерев'яний щиток на сходах. Однак з'їхати самотужки таким крутим спуском на інвалідному візку неможливо. Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко, телеканал Новин 24.